Привіт! Про унікальний будинок в Закарпатті вперше повідомили у 2015 році. В ньому втілені в реальність фантазії людини, в які важко повірити. Хтось побачене частково порівнює з київським будинком із химерами, інші натякають на стиль всесвітньо відомого іспанського архітектора Антоніо Гауді. Місцеві селяни цю химеру прозвали «будинком зі сміття», адже сотні його дуже різноманітних елементів господар справді взяв зі звалища. Та найбільше вашу увагу привернуть численні пластмасові обличчя ляльок і виліплених з бетону масок, на яких жодної посмішки чи позитивної емоції. Неймовірний шедевр хаосу і гармонії. Виявляється, дачу загадковий чоловік почав будувати власними руками ще в 1980-х роках. Загадковий тому, що в відкритому доступі нема ні його імені, ні його фотографії. Відомо, чоловік народився в Росії. Колись служив у військовій частині в Закарпатській області, будував гірську військову дорогу в напрямку міста Свалява. Під час будівництва втратив здоров'я, вийшов на пенсію у званні полковника і назавжди оселився в Закарпатті. Пишуть, що його дружина працювала в дитячому садку, але давно померла. З того часу чоловік живе один. Варто зауважити, що власник не завжди вдома, будь-яку персональну інформацію, своє ім'я, прізвище, номер телефону не озвучує. Унікальний будинок розташований в селі Нижнє Солотвино Ужгородського району на території дачної забудови. Біля села Богрівка, Богородчанський район, десь через кілометр від доту, розташованого біля місцевої дерев'яної церкви, вгору по дорозі, буде наступний знаменитий трирівневий форт Парламент. Так, без букви «Р». Дот розташований на вершині гори Погар. Масивна оборонна споруда з бетону, саме тим унікальна, що має бійниці у 3 рівнях. Дот споруджували солдати будівельної команди австрійського війська, ймовірно, згідно напису на табличці, з 30 травня до 2 грудня 1917 року. Дерев'яне перекриття всередині прогнило і завалилося. Висота середнього ярусу становила близько метра, верхній ярус має дещо менший діаметр, аніж нижній. Пишуть, що станом на 2006 рік в районі села Богрівка збереглося 9 подібних вогневих точок, мережа яких свого часу стримувала наступ противника майже 2 роки. На околиці села Тур'я-Бистра, Перечинський район, розташовується загадковий валун. З вигляду камінь як камінь, але якщо уважно подивитися, можна побачити на ньому 2 дивні відбитки. Один подібний на слід від дитячої ніжки, а інший менш помітний, як від копита. Місцеві мешканці з давніх давен вірять, що камінь зцілює від різних хвороб і виконує бажання. Головне – вміти правильно попросити. Як стверджують селяни, відбиток ніби дитячої ніжки вважають слідом ангела, його потрібно поцілувати, помолитися біля нього і попросити про найзаповітніше. Інший відбиток ніби копита вважають слідом чорта, на який місцеві обов'язково плюють. Старожителька Тур'ї Бистрої розповідає, що біля каменю не одна людина зцілилася і наводить приклад. Її далека родичка ніяк не могла завагітніти. Ходила до каменю, просила і через деякий час народила здорову дитину. Одного разу в середині 2000-х років один колекціонер захотів викрасти цей камінь і навіть найняв для цього кількох місцевих хлопців. Хлопці зізналися, що колекціонер пропонував за камінь спочатку $500, потім 700, а потім і всі 1000, розповідає один з мешканців села. Вивезти камінь хлопці так і не змогли. Спочатку в сонячний день почалася страшна гроза. Потім хлопці приїхали на тракторі і навіть зачепили камінь, протягнувши його до річки, але трактор раптово зламався. Відремонтувати його потім чомусь так і не змогли, довелося розібрати на металобрухт. Крім цього, після спроб викрасти камінь, у хлопців почалися проблеми. У одного сім'я розпалася, інший помер через хворобу, а третій почав зловживати алкоголем. У підсумку дивний камінь досі стоїть на своєму місці. Якщо було цікаво, поставте лайк під відео і не забудьте поширити відео на своїх сторінках у соцмережах.